Новини до вашої уваги. В студії працює ведуча Ярослава Антошевська. Майже 216 мільйонів гривень задекларували понад 1800 краян. Такі проміжні результати цьогорічної деклараційної кампанії станом на 1 березня. Як повідомив заступник начальника управління податків і зборів фізичних осіб Головного управління Державної фіскальної служби в області Андрій Базилик, серед тих, хто прозвітував перед податковою про свої статки, п'ятеро мільйонерів. Сьогодні, 1 березня, якраз є екватор цієї компанії, скажімо, рівно середина. Декларації подало 1900, майже 1900 громадян, якими задекларовано 215 мільйонів гривень тих чи інших доходів. Відповідно, на сьогодні ми маємо позитив, це на 260 декларацій більше. І якщо взяти в абсолютній величині, то це плюс 120 мільйонів задекларованих доходів по відношенню до минулого року. На сьогодні також за два місяці задекларовано доходи п'яти громадянами. Громадян, які задекларували більше, ніж 1 мільйон гривень. Деклараційна кампанія в цілому триває до 1 травня поточного року. До 1 травня – це термін, який подається декларація, відповідно, без застосування штрафних санкцій та непередбаченої адмінної відповідальності. Все, що вже далі, то, відповідно, йдуть вже штрафні санкції. Нагадаю, до 1 травня декларації мають подати громадяни, які отримали запрошення від податкової служби, або такі, що отримали впродовж минулого року доходи, що не були оподатковані. В селі Шарівка Ярмолинецького району прощаються з 21-річним бійцем АТО Олександром Казміровим. Військовий 24-ї окремої механізованої бригади 18 лютого підірвався на міні, був поранений та доправлений у Харківський шпиталь. Увесь цей час Олександр перебував у комі. В ніч з 25 на 26 лютого помер. Поховають Олександра Казмірова на місцевому кладовищі. Олександру Казмірову був 21 рік. Він не був жонатий, тож ховають його за народною традицією як нареченого. Попереду похоронної процесії несуть весільне дерево та коровай і ховають його усім селом. Хоча у Шарівці Олександр ніколи не проживав. Тут наразі живе його батько. До Хмельницького міськрайонного суду направлено справу міграційника, якого підозрюють у вимаганні та одержанні неправомірної вигоди. Про це повідомив керівник галузевого відділу прокуратури області Сергій Наконечний. За версією правоохоронців, посадовець обласного управління Державної міграційної служби мав допомогти швидше оформити біометричний паспорт для громадянина. За один документ начебто просив 300 доларів США та 2000 гривень. У листопаді його затримали правоохоронці після одержання понад 1000 мічених доларів та 8000 мічених гривень від 4 громадян. За цим фактом відкрито кримінальне провадження, міграційнику загрожує позбавлення волі на строк від 3 до 8 років з конфіскацією майна. Сьогодні у Хмельницькому міськрайонному суді продовжать розгляд справи секретаря міської ради Михайла Кривака. Як повідомила прес-секретар суду Алла Плінська, під час засідання опитають свідків і переглянуть відео з нагрудних камер патрульних. Початок засідання о 14-й годині. Нагадаю, секретар Хмельницької міської ради Михайло Кривак. Його поліція затримала в ніч проти 16 січня у мікрорайоні Ракове. Йому інкримінують водіння у нетверезому стані. Сьогодні четверте засідання суду у цій справі. На три попередніх Михайло Кривак не з'явився. У арт-центрі «Масло» нині представлять знайомий Хмельницький у незвичних ракурсах. Зроблять це у світлинах три фотохудожники – Олексій Шинкаренко, Маріуш Форецький і Валерій Мілосєрдов. За їхнім задумом, в одному мистецькому просторі поєднається історія і сучасність міста. Ми представляємо три таких підсерії, які формують цілісну історію. Перше – це Олексій Шинкаренко з Мінська, Білорусь. Він працював з зображеннями міста 50-80-х років. Маріуш Форецький з Познання, Польща, досліджував різні аспекти життя міста. І третя складова – це Валерій Мілосєрдов, його серія, яка називається «Засоби зв'язку». Вона про нові зв'язки в сучасному українському суспільстві, сформовані внаслідок проведення АТО на сході України.
Ярмарок виробів ручної роботи відбудеться у Кам'янці-Подільському. 3 та 4 березня у виставковій залі на вулиці Соборній покажуть нові рукотвори від місцевих авторів. Також відвідувачі ярмарку матимуть можливість створити подарунки власноруч. У виставковій залі проводитимуть майстер-класи. Вхід на ярмарок вільний. І до новин спорту. Одні змагання, каже тренер дитячо-юнацької спортивної школи «Динамо» Оксана Пилипчук, заміняють 10 тренувань. Тому перед всеукраїнським турніром зі східних єдиноборств у Хмельницькому провели відкритий турнір з дзюдо серед молодших спортсменів, за підсумками яких у загальному заліку перемогла команда хмельницького «Динамо». А щоб діти швидше зростали в професійному сенсі, на змагання запросили спортсменів з районів нашої області та Тернопільської. Переможці після турніру не відпочивають, а готуються до нових стартів. Як триває підготовка, бачила Світлана Поробок. У залі учасники відкритого хмельницького турніру, яким спаранги з інгородніми спортсменами пішли на користь, каже тренер Оксана Пилипчук. Серед хмельничан є конкуренція, а тут ще нам додали і дунайці, досить таки серйозна школа, Нетішинська школа сильна, місто Тернопіль, ну і інші всі школи, не скажу, що змагання були досить таки цікавими і динамічними. А ще, каже тренер, ніхто з учасників не отримав жодної травми, що свідчить про певний рівень дзюдоїстів навіть молодшої вікової групи, як от 9-річного Ігора Комара. Хлопець за золото відкритого турніру змагався з тернопільським суперником, який, каже спортсмен, виявився сильнішим. Ця світочка була важка, тому що він вищий і тяжкіший. Мені не було взяти верхній захват, і я не міг його кинути. А 10-річний Богдан Костенко мав фінальну сутичку зі своїм одноклубником-динамівцем, з яким не раз уже й мав спаринги. Ми з ним дуже довго боролися. Ми один одного прийоми вивчили практично вже. У загальному заліку перемогла команда дитячо-юнацької спортивної школи «Динамо». На другому місці – дзюдоїсти Хмельницької школи «Авангард», а замикає трійку призерів команда тернопільських спортсменів. Після цих змагань переможці не відпочивають, бо незабаром на них чекають нові старти. Одна із нечисленних на Хмельниччині майстрів спорту з дзюдо, а нині студентка Анастасія Врублевська, допомагає юнакам підвищувати майстерність. Дівчина планує після закінчення спортивної кар'єри розпочати кар'єру тренерську, але, каже спортсменка, тільки після досягнення певних результатів. Як мінімум хочеться стати, зайняти якесь призове місце на чемпіонаті світу, на чемпіонатах Європи. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, новини «Поділяцентр». Це всі новини на цю годину. Більше дивіться в нашому наступному інформаційному випуску о 17:00. Побачимось.